Сьогодні у Києво-Печерській лаврі відбувся собор Української православної церкви. Обговорювали дії Константинопольського патріархату щодо надання Томосу Україні. Ухвалили постанову, де наголосили, що зазіхання держави та інших церков на території Української канонічної церкви вважають незаконними. Були зроблені певні висновки, зокрема канонічного характеру було заявлено про припинення євхаристійного, тобто канонічного спілкування із Константинопольською патріархією. І також були проаналізовані всі ті виклики, пов'язані із втручанням держави в церковне питання, зокрема стосовно надання так званого томосу, адже це питання, яке є суто церковним питанням, і статус церкви, і взаємодія церкви з іншими помісними церквами. Це все церковні питання, в які держава не має втручатися згідно статті, відповідної статті Конституції України. Тому, власне, це було ще раз підкреслено в ухвалі собору.